За останній місяць, напевно, мені так трапилося, що я переглядав матеріали, причому переглядав матеріали там саме баз, да, тобто людей, які січуються з інших технологій в Go, або там хочуть прокачатись в Go, або там треба їх заменторити. Ну, коротше, треба багато матеріалу було не копати. І причому достатньо широкого спектру, да, тобто не конкретної задачі, не конкретної технології, а просто от overview зробити. І це мене спонукало на те, що я переглянув дуже багато лінок, які колись були там забиті в нашій моделі, і якби я тут подумав, у нас тут грядуть свята, канікули, ну там ці різні, не знаю, олів'єшечки, я думаю, під шампанське. От. Ну і в процесі цього можна якби розважити себе переглядом, я не знаю, там, може там згадати, як це було, коли я читав Effective Go там 12 років тому, та прочитати його ще раз, наприклад, можливо, щось новеньке для себе знайти. Або, ну, зараз достатньо багато інформації вже стосовно Go написано в порівнянні там, що було 5 років тому, наприклад. І дуже багато цікавих і гайдів, і оверв'ю, і розглядань різних і пекеджів, і підходів, і як структурувати аплікейшени, і практичних таких речей розглянути, особливо на конференціях, дуже багато прикольних тематик. Я цього навіть не піднімав, тобто це варто переглядати. Зараз з цим карантином це дуже прикольно, багато конференцій відбувається онлайн, і тому стріми з'являються набагато швидше, можна переглядати. Ну і там якби поток і кількість навантаження все залишається. Ну, власне, я натрапив під час пошуку на такий перелік, там 30 посилань було зібрано, не всі з них навіть працювали, вони не були розбиті там по категоріям, але серед них я знайшов на такі от речі, як, не знаю, пам'ятаєте, 50 Shades of Go, там 50 відтінків Go, де були зібрані там не 50, там набагато більше різних ну, таких місць незрозумілих для новачків, де можна легко там отримати помилку або написати код, який не буде працювати, тобто де є нерозуміння, як працює механіка Go. Тобто, коли ми свідчимо з іншої технології, зазвичай ми на них не трапляємо. Або коли ми просто лише почали вивчати Go, то ми на них не трапляємо. От. І я впевнений, що якщо ви їх переглянете, ви знаєте для себе щось таке, що ви про що ви забули там або не звертали увагу. Бо коли ми працюємо довго на проєкті, ми звикаємо до цього проєкту, ми звикаємо до його потреб, до підходів, які там використовуються. І з нашої пам'яті, з наших навичок вимивається те, що ми коли знали там якісь загальні речі. Да, тому я завжди раджу переглядати якби і базу, якби і більш широкі речі, які не стосуються проєкту, щоб тримати свої скіли up to date. Good with bad. Є такі серії overview, ну як це декілька статей, я їх навіть розбив на два різних рівня, які розглядають погані і хороші практики в Go. Ну, по суті, це код-стайли і best practice, які є в Go. Теж вже є багато статей, дуже прикольно, можна переглянути. І також, ну, як я не знаю, як це можна розбити, я намагався розбивати їх на три рівні, якось намапити на наші junior, middle, senior левели. Да? Ну, це вельми умовне, да? Просто щоб у нас була якась градація, по якій можна йти. Я ще також полюбляю Go for reading list, там теж розбито на приблизно такі самі градації, да, там йдуть beginner щось, intermediate і advanced level. От. Ну і на advanced level, звісно, переглянути різні типи інтеграції, наприклад, спробувати зінтегрувати програми з тими технологіями, з якими ви не стикаєтесь на проєкті. Да, тобто практичні якісь навики собі перевірити, подивитися, які підходи є, які зреплейсились. Там, до речі, на минулому тижні був мітапчик український, там, де хлопці розповідали, як вони інтродюсили open tracing в систему з 130 мікросервісами для того, щоб поліпшити дебагінг. Валялкін там розповідав про оптимізації і магію з поінтером, який можна робити в Go. Ну, але якби попереджав, що це не очевидно, якщо ви юзаєте unsafe, ну якби ви маєте розуміти, що ви робите. Якщо не розумієте, то якби це поганий ознак. Так, ну якщо так трошки глибше зануритись, ну, по пригадати, до речі, Go by Examples дуже сильно розширився. Там стало значно більше прикладів, ну, щонайменше в три рази більше, ніж було колись, коли я на нього заходив.
Є також Go by Web Examples, то вже більше адаптовано під веб-розробку, створення сервісів, обслуговування, там парсінг, темплейти і так далі. How to Code Go – теж шикарна добірка статей від Gopher Guides. Це от є Arden Labs, да, яка різні тренінги проводять, і Gopher Guides – це інша. Вони ще інакше називаються, я не пам'ятаю. У них такий логотипчик зі звіринцем чомусь, ну, тобто якийсь такий зоопарчик. От. І вони теж проводять різні тренінги, і от Digital Ocean, і, якби, я думаю, трошки розпонсорував, щоб вони закинули цю серію. Теж шикарно бази розглядаються, просто переглядаєш, і, якби, все по полочкам розкладено. Shades of Go вже згадував. Пекеджі. Я думаю, ну, я так собі просто от помедитував трошки, спробував згадати, які от пекеджі є базовою, спробував їх виписати. Що мається на увазі під пекеджами? Є прикольна серія Go Walkthrough. Вона там розглядає, як працює стрінги, байти, strconf, ще якісь пакети. Просто їхні API, кожна функція, як вони залежні, чому такий інтерфейс, як з ним працювати, ну, які способи використання. Да? І так от бажано розуміти, ну, взяти базу. Да? У нас порядка 150 пакетів в стандартній бібліотеці. Я не кажу, що варто запам'ятовувати всі, ну, але там хоча б третину варто розуміти, знати, щоб ну, не дуже часто ходити в документацію і не дивитися, що там є, як це можна використати, щоб просто можна було одразу набрати код. Так, ага, це я не допереносив, ну, да, і Walkthrough серія вам дуже допоможе. І також прикольні серії від Arden Labs, це Білл Кеннеді. Він розглядає, ну, в нього там великий блокпост, але в нього там є серія з 4-5 статей, які присвячені Language Mechanic. Це здебільшого розуміння поінтерів, як вони працюють, розуміння інтерфейсів, алокацій, ну, memory оптимізації там різні. Да? Тобто і з ним можна погратись. До речі, також Arden Labs є репозиторій на GitHub з їхнім тренінгом. Це код відкритий, можна заходити. Там разом з екзамплами лежать рідмішки, просто де описаним текстом, ну, по суті, їхній воркшоп, як вони проводять, матеріал, на який вони спираються. Ну, тобто, звісно, що коли Білл проводить воркшоп, він там від себе купу текста додає, ну, тобто, там 80 контенту – це його слова. І 20% контенту – це от ці от слайди, на які він посилається, матеріали, які він покаже. Але, в принципі, на шару можна просто переглянути ці слайди і для себе відновити цей контент, зрозуміти. Там є і екзампли, їх можна спробувати пройти і якби вникнути. Вони теж там розструктуровані по різним тематикам. Так, ну, продовження переглядати, де це такий якби другий рівень. Тут я більш виношу вже без практики, які є сталі в Go, я вже давно наголошував. До речі, оцей воркшоп, де є вчені, є також в записі. Це десь 3-годинне відео. Ну, там достатньо велика стаття, але можна і переглянути, і продивитись, ну, кому як краще заходить. Я знаю, що є ще стайл від Uber, але щось я його не знайшов останнім часом. Можливо, хтось знає, підкаже, розкаже. Тож прикольно. Чому варто пам'ятати про стайл-гайди і взагалі без практиці, щоб їх можна було інтродюсити себе в проєкті, перевіряти, чи вони фоловуються, чи ні. Якби ніколи не пізно їх розпочати. Якби погано їх не розпочинати або їх не фоловувати. Так, тому звертайте на це увагу. Тулінг. Тут же краще треба розуміти, що ми можемо з ним робити, як тестувати. Ну, зрозуміло, що базовий тестінг ми з самого початку робимо. Тут же, напевно, зачерпаються речі, як протестувати endpoint, як протестувати хендлери, як замокати request response, ну, такі речі, там, як протестувати базову concurrency, як протестувати з рейсом, ну, те, що ми маємо використовувати в щоденній базі. Ага, трошки підвис. Більше подивитись на інтеграцію. Теж, ну, я там, коли додам опис, я додам це посилання. Є лінка там на, не знаю, десяток десь різних екземплів, з чим можна інтегровуватись. Подивіться на те, з чим ви ще не інтегровувались, ну, і спробуйте це. Це прикольно. От, наприклад, я зараз переробляю
середовище для команди в розробці, да, і я трошки його упрощу. У нас там порядка 20 сервісів, які через там серед Discovery, через консул, через трафік влаштовується раутінг. Я намагаюся це спростити, прибрати консул, прибрати цей Discovery, просто через Docker Compose зав'язати на трафік. Трафік він достатньо гнучкий, він може через Docker отримувати інформацію. От, ну коротше, keep it simple, да. Ну і так далі. Можна гратися в різних напрямках інтеграції, використання різних технологій, з'єднувати між собою, дружити їх. Це прикольно. І ось тут я якраз навожу вже початок. Як на мене, це от good vs bad practice, це більше до best practice go. Вони розглядаються з такого посилу. Ну, якби, я думаю, що теж ви про них чули, знали. Також колись була серія Go 101. Я не знаю, чому таке число. От, це була і буткемп у них був, і книжка є онлайн, і теж там добірка статей, які, в принципі, теж розбивають базу. І що в них прикольного, я, напевно, лише в них це бачу, у них є перелік прикольних tips and tricks різного характеру. Там такі варіанти, наприклад, як перевірити, чи тип супортить, чи тип має певний метод. Да, от в коді. Там, як захистити, щоб у вас тип був, відповідав певному інтерфейсу. Там, як зробити різного типу перевірки на константи, що m більше n завжди на етапі компіляції, ну і так далі. Можна переглядати. Ну да, і Polish, насправді, я тут вже трошки видихся, можливо, мені щось підкажете, але от мене дуже сильно надихнулася наступна стаття. Ну, Black Poets, я не знаю, Black Belt, хто стикався з східними єдиноборством, там є таке ранжування по поясам. От. По суті, так само інженер зробив ранжування по тому, що ти знаєш, як ти починаєш, що ти вмієш володіти, як ти можеш чекати свій рівень. Дуже прикольно написав. Можна перечитати. Ну і Black Belt — це якби вже на senior level, коли ти розумієш під капотом, як там мапи в тебе перевизначаються, і як garbage collector спрацює, коли в тебе твоя рутина буде виконана і чому. От, ну, багато чого. Doing well by doing bad — це теж стосовно bad practice. Ну, як на мене, більш відноситься до розуміння, знову ж таки, як працює Go під капотом. Там, мені здається, дві частини, є запис конференції, тобто можна прочитати, переглянути. Ну, і такі стандартні речі, як там рантайм, скедулер, як оптимізувати перформанс, які у нас є для цього інструменти, як ми можемо працювати з garbage collector, які у нас є параметри і що на це впливає. Ну, це, як на мене, вони достатньо хай-левельні, ну, в плані теорії, да. А з іншого боку, вони достатньо практичні, бо коли ви з ними стикаєтесь, це такий челендж, да. Ви починаєте розбиратися, це, звичайно, задачка не на 10 хвилин, тобто вона трошки займає часу. І треба, знову ж таки, знати, які інструменти використовувати, як їх використовувати, для чого, яку інформацію отримати, які тести ставити, тобто, щоб отримати необхідні метрики і зробити правильні висновки, бо тут немає однозначної відповіді. Так? Тобто, якщо ми кажемо, що Go — це проста технологія з дуже маленьким словником, ну, набором кейвордів, які можемо використовувати, і тому, в принципі, solution сильно не відрізняється, що джуніор, що ще сеньор його напише, там небагато варіантів у нас є, то вже такі теми, як тюнінг, оптимізація, там, якісь advanced паттерни, ну, конкуренції, знову ж таки, вона буває дуже різна, по-різному можна використати, але використання алгоритмів з мінімальною кількістю блокувань, правильною організацією структур і, я маю на увазі, типу даних, та типів даних, і як ми їх передаємо, як ми обмінюємося сигналами, це вже є не столь очевидно, і без реального досвіду, як це робити, звичайно, ми йдемо методом проб і помилок. Тому варто попрактикуватися з делегіт, і потім вже в бойовій практиці відчувати себе більш впевнено. Так, в принципі, ну, advanced testing, знову ж таки, тут додається конкуренці, можливо, рейси, можливо, та. І, знову ж таки, в тестуванні можемо робити і бенчмарки, які впливають на оптимізацію. Ну, коротше, розширяємо наш функціонал, використовувати сторонні бібліотеки
я думаю, все ж таки мокінг і стабінг це на середньому рівні. От. Але та, з цим набором інструментів теж варто бути знайомим, знати, як їх використовувати. Насправді в мене це все. Я сподіваюся, що у вас є якісь свої заготовки по тому, що ви збираєтесь переглянути в наступні 2-3 тижні, і ми їх зараз поговоримо. Можливо, у вас є запитання? Друзі, час ан'ютатись. Якби бігти не треба було, я б, може, ще щось би додав. Але я знаю, що зі мною розмова ще й надовго затягнеться, тому я поки що помовчу. Окей. Я можу тільки додати, що можна не тільки погло почитати документацію. Багато речей, типу архітектури. Паттернів, да, тестування. Паттернів. Клауда. Best practice, в принципі, по мікросервісам або структури коду, або код-рев'ю. Тайм-менеджменту, комунікації. А можна ще просто почитати художню літературу. Я краще розумію. Рекомендую, вже про художню літературу, просто як технічним людям почитати біографію Річарда Фейнмана. Я цього року проковтнув ту книжку, вона просто шикарна і дуже весела. Якщо якраз по цвітару слабитись, це дуже круто.